В неділю 7 липня в результаті підриву гранати постраждали люди в Луцьку. На сьогодні є нові подробиці по цій події. Військова прокуратура надала офіційний коментар. За даними слідства, 35-річний солдат незаконно придбав гранату, яку цьогоріч, 7 липня, на вулиці Ковальській в Луцьку кинув під ноги водія автомобіля, із яким у нього виник дорожній конфлікт. Внаслідок вибуху постраждало 5 осіб. 2 у важкому стані, ще 3 отримали множинні осколкові поранення. Підозрюваного затримали в порядку статті 208 КПК України та повідомили про підозру. Йому інкримінують закінчений замах на умисне вбивство та незаконне поводження з боєприпасами. Військового, що кинув гранату на Ковальській, доставили до суду для обрання запобіжного заходу. Стало відомо, що чоловік – волинянин, наразі є солдатом. Час події мав би проходити службу, але самовільно залишив військову частину. Немає міцних соціальних зв'язків. Також встановлено, що він 14.01.2024 самовільно залишив військову частину, в якій проходить службу. А також, що він є раніше судимий та на даний момент в Луцькому міськрайонному суді відносно нього здійснюється розгляд 3 обвинувальних актів по вчиненим кримінальним правопорушенням раніше. Його обвинувачували у крадіжці та ухиленні від сплати аліментів. За одним кримінальним провадженням навіть було судове рішення і чоловіку присудили громадські роботи. Звісно, правопорушення не є тяжким, але факт залишається фактом. Тут постає питання, як людина, що має кримінал за плечима, проходить військову службу. Але то ще не всі подробиці щодо особистості підозрюваного. З міста події після того, як граната здетонувала, підривник зник, переховувався від розшуку. Це означає за те, що мені відмовили в лікуванні частину. Мені сказали їхати по місцю прописки, йти в воєнкомат, щоб мене лікували. Так як в мене була травма, в мене була контузія, мені робили 2 операції в голові. У мене дуже часті головні болі і втрата пам'яті. Тут стався такий конфлікт на дорозі. Я підійшов до цього водія цієї машини, який почав простягати до мене руки через вікно. Він 2 рази, я точно пам'ятаю, що він дав мене по голові, далі я не пам'ятаю нічого. Я вже пам'ятаю те, коли мене працівники поліції зупинили. Більш того, підозрюваний під час події знаходився в стані сп'яніння, в чому сам і зізнався. Відносно підозрюваного потрібно застосувати такий запобіжний захід, як тримання під вартою, оскільки останній обґрунтовано підозрюється у вчиненні тяжкого та особливо тяжкого злочину, за останні з яких йому передбачено покарання у виді позбавлення волі від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі. Постраждалих 5, 2, за словами слідчого, ще не допитані і знаходяться у важкому стані у реанімаційному відділенні. Прокуратура вважає, що на волі підозрюваний не може знаходитись під час слідства, навіть під цілодобовим домашнім арештом, і будь-яка застава виключена. Слідчий суддя постановив клопотання задовольнити, застосувати до підозрюваного мільйон запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на 60 днів до 4 вересня 2024 року. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.